Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я зараз знаходжуся в Колумбії і сьогодні покажу вам район, який називається 13, а точніше комуна 13. Комуна 13 в Медельіні – це район, який пройшов дуже довгий шлях. І колись тут було дуже небезпечно навіть для місцевих. А сьогодні це простір для мистецтва, музики. Тут дуже багато графіті. І насправді кожне графіті – це не просто звичайний малюнок, а це історія людей, які вирішили змінити своє майбутнє. Щоб потрапити в цю комуну, можна доїхати до метро, яке називається Сан-Джев'єр. І потім, думаю, що треба буде підніматися ще на канатці. Але це не точно, зараз будемо дізнаватися разом з вами. Мене звати Олена, я подорожую Латинською Америкою. І сьогодні я знаходжуся в Колумбії, а саме в місті, яке називається Медельін. До речі, дивіться, яке класне графіті позаду мене. Можна доїхати на канатці, вон їде канатка, а ми поїдемо на автобусі, тому що треба купляти спеціальну картку. І це такий трошечки довгий процес, тому ми вирішили поїхати на автобусі з нашим гідом. Коштує цей автобус 2000, а канатка коштує 4500 колумбійських песо. Ось ми з вами і побували в транспорті Колумбії. Дивіться, ще є такий цікавий досвід для мене, насправді. Їхали на автобусі ми десь хвилин 20, може 15, не так то і довго. Дуже взагалі цікава історія цієї комуни. Я думаю, що більш детально я вам розповім вже на овервойсі, тому що ось я не до кінця зрозуміла, щось хочеться перечитати, більш зрозуміти детально. Тож думаю, що більшість відео з цього місця буде все ж таки на овервойсі з більш детальними фактами, щоб не давати вам неправдиву інформацію. Район Комуна 13 знаходиться на схилі гори. Коли ти сюди приїжджаєш, одразу бачиш ці будинки, які буквально наліплені один на одному. Так сталося, тому що сюди масово переїжджали люди з сіл. Вони тікали від збройного конфлікту, від бідності, просто шукали роботу і безпечніше життя у великому місті. Але місто не було готове до такої кількості людей. Тому багато хто будував житло самостійно, без нормального планування, без інфраструктури. У 90-х і на початку 2000-х тут була дуже складна ситуація. Район міста був стратегічним і через це тут діяли різні озброєні угрупування. Для місцевих це означало постійний страх, діти росли, чуючи постріли, і навіть були періоди військових операцій, коли район фактично ізолювали. Це дуже важлива частина історії комуни 13, і місцеві про неї пам'ятають. Зараз дуже цікава частина туру. Ми йдемо там, де справді живуть люди, тобто не туристична частина цього району. Гід сказав обережно знімати, щоб люди не потрапляли в об'єктив, тому що це їх приватне життя, і я розумію, що треба їх поважати. Дуже смачно пахне, якісь смаколики колумбійські, дуже схоже на нашу ватрушку. Ой. It's okay. Зараз заходимо в гості до колумбійської бабусі. І зараз подивимося, як живуть люди. На жаль, у мене не вийшло познімати колумбійської бабусі вдома, тому що вона займалася хатніми справами і не дуже була готова до зйомки. Але вона дозволила нам помалювати графіті на стінах її будинку. Ось ви тут можете бачити ці кадри. До речі, графіті є дуже важливим символом комуни 13. А чому? Розкажу трохи далі. Good? Please. Але після того, як держава почала вкладати гроші в інфраструктуру, район дійсно змінився. І звичайно, що ці зміни відбулися не за один рік. Це поступовий процес. Найвідоміший символ змін – це відкриті ескалатори просто посеред житлового кварталу. Їх встановили у 2011 році. І це було не просто, скажімо так, для краси, а реально для зручності людей, бо підйом тут дуже крутий. І раніше людям доводилося підійматися сотнями
сотнями сходинок щодня і навіть не один раз. Друга велика частина трансформації – це мистецтво. Зараз Комуна 13 відома своїми муралами. Більшість малюнків – це історії про минулі райони, про біль, про втрати, про надії. Графіті тут – це такий спосіб говорити про складні речі відкрито. Багато художників – це місцеві хлопці та дівчата, які тут виросли. І бренд кави як спосіб зберегти спадщину родини. Як я вже казав, ми спочатку прийшли з... Це те, що ми зробили з більшою часткою какао, меншою часткою цукру. Тож це смачно і також корисно, тому це те, що нам подобається. Як виявилося, наш гід, власник цього закладу, дуже така приємна кав'ярня, зробили нам каву, пригостили шоколадкою. Зараз щось куплю у нього, тому що дуже класний гід. Ну і взагалом дуже приємна людина і цікаво розповідає. Ну і підтримати його бізнес, звичайно, що. А відкривається ось такий вид цього закладу. Внизу, як ви бачите, дуже багато сувенірних крамниць, дуже багато вуличних музикантів, танцівників. І ось такий вид на усю Комуну 13. Дуже смачна кава, колумбійська кава, одна з найкращих у цьому світі. У них взагалі немає робусти, у них є тільки арабіка. І дуже багато приватних ферм, де вирощують колумбійську каву. До речі, ось тут портрет батька нашого гіда Олександра. І він ось так захотів на пам'ять для своїх внуків, для своїх майбутніх дітей зробити ось таку картину. Ви бачите, як цікаво досліджувати не тільки туристичні місця, точніше це також туристичне місце, але зовсім має інший вайб. Тут сформувалася так звана своя культура, своє ком'юніті, де вони підтримують один одного, свої арт-об'єкти, і люди таким чином ще допомагають один одному і заробляють, звичайно, що на цьому гроші. Дивіться, що купив собі Тамтек. Ось такий браслет. Чогось не фокусується, дуже погане світло. Браслет з кавових бобів. Ще одна дуже важлива частина культури – це хіп-хоп і брейк-данс. Тут багато молоді, яка танцює просто на вулиці. Вони збирають глядачів, влаштовують батли, виступають перед туристами. Для багатьох із них це шанс заробити і водночас залишатися у творчості. Колись у цьому районі молодь часто втягувалася в кримінал просто тому, що не було альтернатив. Наразі вона є – це танці, музика і мистецтво. Спускаємося вже, дивіться, тут і танці, і співи. Спускаємося зараз на ескалаторі, будемо шукати таксі. Тому що сьогодні ще ми купили квиточки на «Аватар». Вийшов третій сезон. Хочемо встигнути на 6 годину в кінотеатр. Сьогодні Комуна 13 – одна із найпопулярніших туристичних локацій Медельіна. Щодня сюди приходять десятки груп із гідами. Багато гідів, до речі, це місцеві жителі, які особисто пережили складні часи і тепер розповідають свою історію. Туризм дав людям роботу. Хтось продає сувеніри, морозиво, хтось відкрив невеличке кафе, хтось проводить тури. Скільки тут людей, ви тільки подивіться. Дуже багато людей з Бразилії, взагалі зі всієї Латинської Америки. І я розумію, що наш гід насправді ми йшли іншою дорогою, щоб було менше людей, щоб нам більше розповісти, щоб було більш тихіше, тому що тут дійсно дуже легко загубитися. Він хотів нам розповісти таку глибоку історію свого місця проживання, де він народився, де він виріс і живе.
Зайшли в торгівельний центр. Дуже цікаво, звичайно, тут все подивитися, але, на жаль, немає часу, тому що у нас фільм через 45 хвилин, а ми хочемо ще встигнути поїсти. І, звичайно, що хочеться ще купити попкорн і усілякі смаколики до кіно. Do you know which floor? Дуже гарно прикрашена мол. Дивіться, яка карусель. Є Decathlon, Victoria's Secret, Levi's. Боже, дуже-дуже багато різних брендів. Я взагалі обожнюю Decathlon. Спортивний магазин. Все для хайкінгу. Зараз треба знайти Victoria's Secret. Зараз треба знайти, де б поїсти. Дуже-дуже голодні. Skechers. Піднімаємося наверх ескалатором. Контек пішов в туалет, а ми з вами можемо тут роздивитися красу. Ось така кав'ярня. До речі, в Картагені ми були в цій кав'ярні. Ось тут люди чогось чекають. Зараз подивимося, що зараз дощ, може вони просто перечікують дощ. Кімнатка для дітей. Що вони там роблять, взагалі не розумію. Граються пледо чи чимось. Дуже втомилися за сьогодні. Насправді це дійсно мало 3 дні в такому класному місті. Мені тут дуже сподобалося. Взагалі я не очікувала від Колумбії такої краси. Дуже багато чого треба подивитися, дуже багато екскурсій, турів. Обов'язково треба сюди їхати набагато довше, ніж в Медельїні ми були усього-навсього 3 дні. Треба хоча б на тиждень, а краще на 2. Подивіться, який вид з цього торгівельного центру. Дуже гарно на джунглі. Замовила ось такий боул. Зараз подивимося, що мені туди накладуть. Насправді тут така система, можна самостійно вибирати, що ти хочеш. Якийсь углевод, тобто можна рис взяти білий або дикий, кіно, боби, фалафель. Можна також вибрати білочок для себе, курочку, яловичину, не знаю, може, є також салмон. І вибираєш овочі різні. Дивіться, мені якраз набирають. Вибираєш потім собі ось такий соус, є гуакамоле, є також хумус. Вибираєш потім собі соус і ще ось така зверху кранчі, його ще називають. Хрусткі такі штучки, які додають смаку. Коштує це 29 тисяч колумбійських песо. І ось мій бол майже готовий. Можна прокататися на цій каруселі і за 4,50. 4500 точніше. Дітки будуть зараз кататися. Взагалі дуже гарна інсталяція. Подивіться, скільки усіляких іграшок, ліхтариків. Дітки також граються. Дуже гарно. І зелено водночас. Скільки зелені, ялиночки. Тут гуляти одне задоволення. Яка краса. Як шкода, що в нас немає багато часу тут погуляти, все роздивитися, свічечки горять. Уявляєте, це торгівельний центр. І в торгівельному центрі ростуть дерева. А ми вирушаємо. Зараз треба обміняти наші електронні квиточки на фізичні, я так думаю. Хочеться ще щось купити смачненького. Подивимося. Ми коли хотіли купити квитки, ми не змогли оплатити нашими картами. В цьому кінотеатрі чомусь можна було тільки оплатити
колумбійською картою, або прийти фізично купити квитки. Але це прем'єра Аватару і їх просто не було. Треба було просити наших знайомих, у кого є колумбійська карта, щоб вони нам купили ці квитки. Ось така трошки заплутана система. Ось так виглядають кінотеатри в Колумбії. До речі, Зоотопію ми також дивилися вже, коли чекали заселення в Картагені. Темтек побіг міняти, не знаю, де міняти квиточки. Вон там можна буде купити попкорн, якісь смаколики. Аватар. Як же він називається? Вогонь і вода. Наскільки я знаю, з 18 числа, тобто з вчора, почався прокат цього фільму. Ми його дуже чекали. Ми любимо Аватар, тож одразу купили квитки. Я купила собі ось такий йогурт, додала ванільного брауні і шоколадні горішки. Йогурт, до речі, без цукру. Коштувало це 18 тисяч песо. Вже біжу на фільм, бо боюся запізнитися. Ось так виглядає кінозал. Зараз подивимося, які наші місця. Дивіться, як класно. Все, мої любі, зараз почнеться фільм. Знімати буде не можна. І це означає, що я вам кажу до побачення і до зустрічі у нових відео. Показала вам трошечку іншу сторону Медельїна, Колумбії. І сподіваюся, що вам було цікаво. Буду дуже вдячна вам за лайк, за коментар. Можливо, у вас є якісь питання. Обов'язково пишіть.